Попередній ми з вами зустрічі розважали про процес, через який ми проходимо в любові до ворога. Тобто є ворог, це завжди кривдник. І ми можемо назвати, що ця людина є ворогом, тому що я відчуваю, що вона мене скривдила, вона мені зробила боляче, вона мені зробила якесь зло. Вчора ми з вами говорили, що може бути так, що я не вмію це назвати, не хочу це назвати, правда, заперечую. І властиво, кожна зустріч з тим, що хтось мене скривдив, це є якась втрата. Я втрачаю близькі стосунки з цією людиною, я втрачаю якусь повагу. І в цьому процесі ми з вами проходимо, якщо ми будемо йти дорогою прощення, теж дорогою зцілення якоїсь болісної події в нашому житті, ми будемо з вами проходити через 5 етапів. І, властиво, перший етап, так як ми бачили в цій розповіді про чоловіка і жінку, які були скривджені нападом ворога і скривдили самі себе, що коли Бог запитується, де ти, що трапилось, вони не хочуть до цього признаватися. Тобто це заперечують, що щось сталося. Є такий момент, коли людина не признається до того, що з нею сталося, що щось відбулося значиме, не признається людина, що їй боляче, не признається людина, що їй потрібна допомога, що їй потрібна благодать. Навіть людина не признається до того, що вона ображається, що вона має ворога. Це такий момент заперечення, відкладування. Але чого людина заперечує, відкладує щось в своєму житті? Є одна дуже важлива причина. Якщо людина не признається до чого, що є в її житті, вона має недостатньо ресурсу. Немає часу, немає простору, бо вона забігана, бо має дуже багато обов'язків, бо немає поряд опори в спільноті, немає близьких стосунків з Богом, немає когось, хто би її товаришував. Коли людина не має умов певних, вона не буде доторкатись болісних місць. І тоді вона буде заперечувати. Про реколекції можна сказати так, як про Святе Письмо. Святе Письмо, коли читаєш кожним разом, його можеш читати сотні і тисячі разів. І за кожним разом щось відкриває собі нове. Так само на реколекціях. Якщо переживаєш ці реколекції, я собі там записую. І ви знаєте, по тому вечорі я собі так знову відкриваю, або рано знову починаю якби над тим задумуватись. І в якійсь мірі стараюся його застосувати в своєму житті. То значить, переживаючи, щоб... Бо реколекції, вони мають, як кажуть, відновити нас. І людина повинна відновити, так як за 7 років організм відновлюється, так і душа повинна відновлюватись. І вона повинна відновлюватись, і для того є ті реколекції, щоб духовно людина відновилась, як кажуть, відтворилась, преобразилась. То є так, як святі. Вони в своєму житті, мені здається так, що вони знайшли з Богом той канал, де та ласка Божа, яка спливала від Ісуса Христа, спливала просто в їхню душу. І вони якби той канал постійно, була така передача між Богом і святим,
і тому вони стали святими. І так реколекції теж для того, щоб нас на цій землі трошки, ну, робити більш святими, приближати до Бога. До світ. Світ сьогодні працює в іншому вимірі, в іншому напрямку, а церква працює в напрямку Бога, в напрямку для того, щоб людина знайшла своє місце і щоб вона була щасливою, як кажуть, тут, на землі і в небі. І тому ці реколекції потрібні кожному з нас. Вони, може, в якийсь спосіб навіть трошечки роблять людину більш такою зрілою і більш, ну, я вже старша людина, мені кажеться, вони мене омолажують німножко. Реколекції, вони в такому, знаєте, дають такий заряд, що ти якби отримуєш інше дихання і якби крила отримуєш, так як ті ангели. Вони літають до Бога. І після реколекцій таких добрих, пережити, ви знаєте, хочеться літати. Хочеться літати. Так мені. Чи то тексти з Откровення, чи то тексти, про які Ісус говорить про певний кінець цього світу, то опція легкого життя без страждань взагалі тут на землі неможлива. І навіть можна сказати, що те страждання, яке ми тепер переживаємо, це може бути взагалі якась лайтова версія того страждання, яке може людина зустріти в житті. Тому питання тут не в тому, що чи є страждання, чи його немає. Питання в тому, як ми переживаємо ці страждання. Тому властиво, можна втікати від страждань. Якщо так оцінити сьогоднішній світ, мені здається, що він втікає від страждань. Пробує в віртуальний світ втекти, тобто обезболити свої страждання, створити собі такий світ Діснейленду, який світиться і пробує від нього втекти. Натомість друга опція – це впустити в це страждання Божу присутність. Щоб страждання, яке не уникнути, тобто є багато такого страждання, якого ми не можемо уникнути. Щоб воно не руйнувало, але стало місцем благословення. Тобто це може зрозуміти тільки людина, яка це досвідчує, людина, яка вміє в своє страждання впустити присутнього Бога. І навіть з цією пандемією, яку ми маємо, тобто це свого роду страждання і очищення, якщо ми це переживатимемо живим Богом, то воно стане місцем благословення. Бог милосердя своє дарує людині, яка втратила життя в повноті любові. Взагалі, моє розуміння, милосердя, як я його розумію, воно пов'язане з тим, що Бог має для нас повноту любові, але повнота любові – це життя, де вже немає страждання. Ми так були створені для повноти любові і надії, що ми колись будемо жити в повноті любові. Натомість людина, вона живе посеред страждань, посеред гріха. І милосердя – це дія Божа накерована на те, щоб цю зранену, поневолену людину віднайти. Визволити, вилікувати і провадити її в її страждання. Тобто милосердя – це вхід Божої благодаті в місце страждань. Властиво, сам Ісус зі своїм народженням і життям, Він входить, Бог, в страждання, для того, щоб тим, які в стражданні, допомагати всіми потрібними своїми благодатями. Це є милосердя. Обов'язково. Будьте милосердні, як Отець наш милосердний. Якщо ми не будемо наповнені цим милосердям, яке нам приніс Ісус,
то ми не будемо правдивими Божими пастирями, тобто ми не зможемо, можна так сказати, ретранслювати милосердя Отця Небесного. Адже люди, котрі тягнулися до Ісуса, вони бачили цю милосердну любов. Правда, який молиться, Отче, прости їм, бо не знають, що чинять, який доторкається до зранених, хворих, біснуватих. І так само, якщо я пастир, з'єднаний з Ісусом, ну, мав би жити я. Тому в першу чергу це навіть нас, пастирів, стосується ця тема, щоб ми проникнулися цим милосердям, щоб з нашого серця це милосердя випливало зі слів, з погляду, з життя. Цьогоріч наші реколекції для єпископів відбуваються в дещо іншому форматі. Це формат такий змішаний. Ті, що мали можливість, приїхали на це місце. Ті, що мали якісь прояви хвороби, інші залишилися вдома, але єднаються під час тих реколекцій через засоби масової інформації. Отож, такий незвиклий формат, але дає можливість нам, єпископам, далі відчути себе разом. Дає можливість нам разом молитися, разом чути одне і те саме слово, разом роздумувати над ним. І вважаю, що цьогоріч, власне, ця зустріч, вона є такою дуже допоміжною, дуже потрібною для кожного з нас, для цілої церкви. І сподіваюся, що роздуми, за які ми, звичайно, дуже вдячні єпископу Миколі Лучку, вони будуть спроможні об'єднати нас так, щоб ми, як каже Діяння Святих Апостолів, відчували себе церквою одного духа, одного серця після того, як зосередимося тепер над Божими справами, над власною дорогою спасіння, зможемо так само планувати, дискутувати так само над життям церкви в Україні сьогодні. Молимося про те, щоб, власне, цей час був для нас таким оазисом, щоб був такою допоміжною такою силою для того, щоб ми чули Бога і вміли виконувати Його накази. За цьогорічні, власне, реколекції у такому самому форматі, ну, так само вдячні Богу.